Всім привіт! Сьогодні у нас знову прогулянка по весняному лісі. З часу останнього відео пройшов рівно тиждень. Як бачите, вже зелені більше. Сьогодні я знаходжусь в заповідній зоні. Тут охороняється законом дуби і сосни віком більше 140-160 років. Звичайно, я вам їх покажу. Зараз трошки пройдемося просто лісовою дорогою. Тут дуже м'яка земля. Як бачите, такі аж рови виривають великі вантажні машини, лісовози. О, зараз підійдемо, я бачу великі сосни. Зараз підійдемо ближче. Ну, ці, судячи за її розмірами, мабуть, і більше, ніж 160 років. Років за 200. Навіть нічого не хочеться коментувати. Просто насолодитись співом пташок, сонечком і гарним весняним лісом. Зараз я вам покажу черешні великі. Дикі черешні, їх в цій місцині є дуже багато. Я не знаю, чи вони тут самі насіялись. Чи їх тут спеціально садили. Бачите, аж там зверху є цвіт. Правда, я ніколи не бачила на них плоди. Ніколи не куштувала диких черешень. Під маленькою. Не знаю, чи напроти неба видно. Воно тут є. Воно тут велике. А от дикі яблука і дикі грушки, які тут в лісі є, то куштували. Також будуть конвалії.
ще десь, мені здається, місяць залишилось. Їм часу. Ще десь місяць лишилось, поки буде конвалії цвісти. Анемони повністю відійдуть. Вже будуть не білі полянки анемон, а білі полянки конвалії. Не можу пройти повз цієї сосни. Хочу, щоб ви побачили, яка у неї кора. Це взагалі, о, аж моя рука як залазить. Там всередині є смола в них. Йдемо далі. Дивіться, яке коріння у цих сосен. Нічого не вистоїть проти вітру. Оця сосна впала. Там сам стовбур відрізали, забрали. Коріння лежить. Ви ж знаєте, що по кільцях можна порахувати, скільки років сосні. Якщо тут від центру такі ще широкі полосочки, то далі, подивіться, як вони дуже щільно починають іти. Ну і тут вже була деревина з'їджена, тому вона, видно, послабила цю сосну, і вона вже не так міцно трималася. Йдемо далі. Ці молоді листочки такі гарнюні. Дивіться. Вони такі як гофровані. Яке ж воно все гарне весною. Та загалом і в будь-яку пору року. Чому я вже так прям весною? Будь-яка пора року прекрасна по-своєму. Ще одна сосна. Яка велична красуня. Непоганий екземплярчик лишайника. Якщо вам такі потрібні для роботи, у мене таких вже є заготовлених багато. Посилання я залишу під відео.
Заходьте, купуйте. Велика черешня. Тяжко сказати, скільки їй років. Подивіться, як на ній кора скручується. Але вона також цвіте. Вон там аж далеко в горі. Також цвіте. Яка маленька краса. Молодий клен. Колись буде величезне дерево. Ідемо побачимо мурашник. Сходимо в гості до мурашок. Ви чуєте цей шурхіт? Тут він не один. Здається, яка маленька істота, а які шурхи, такі звуки вони тут роблять. Щось тягнуть в мурашник, щось з мурашника. А ми їм тут заважаємо. Пішли далі. Ще одна величезна сосна. Ну, ці точно є 160, може навіть і більше років, мені здається. Під нею також мурашник. Щось їх тут дуже багато. Так, дійсно. Вони зробили у самого підніжжя сосни собі мурашник. Вверх по щось лазить. І тут донизу.
зробили собі дірки самі сосні. Тут аж здається, що листя ворушиться. А ось гілки, які попадали, і далі лежать ось під дією снігу, вітру, дощу. Якщо вони цілі, дуже гарно використовувати на якісь проекти. Так гарно, таким гарним виглядом гілка. Вона вже сама по собі гарний лісовий проєкт. Все в лісі гарне, навіть зламані гілки. Пройдемо ще однією лісовою доріжкою. Це вже трошки красивіше. По ній не їздять лісовози. Та й, по-моєму, тут так перекопано, що і легковий транспорт також не їздить. Ой, бачите там березу вдалині? Давайте підійдемо. Це ж наше все. Це трутовики. І, звісно ж, вже заготовлені висушені трутовики. Є у мене в магазині. Різних розмірів, і менших, і більших, і надвеликих таких, які можна використати для книжкової полички. Вся береза вкрита трутовиками. В казковому лісі йдеш. Таке уявлення, що зараз ось-ось десь вистрибне оленятко Бембі і його друзі. Я знайшла кислицю. У минулому відео я показувала, що вона тільки починає цвісти, що листочки будуть більшими. Ось подивіться, які вже великі листочки.
Вони ще чуть більше будуть, такі більш темно-зелені. Така краса. Ну все, на сьогодні буду з вами прощатися. До зустрічі. Чекаю вас у своєму магазині. До побачення.